Я вам зараз прочитаю такий текст, це навіть не зовсім вірш, це ми з собаками в космосі, про яких ви, можливо, чули, зараз із цього зробили пісню. Це такий текст пісні. Тому, власне, ви його на папері, мабуть, ніколи і не побачите. Він називається «Два бердичівські євреї». І звучить він таким чином. Свобода тримається на трьох китах. Ринок, демократія і кулі в животах. Іноді просто на кулях в животі. Зараз розповім, як це буває в житті. Герої епопеї – два бердичівські євреї. Креативили в Голландії фінансові ідеї. Береш кредит, купуєш аудит, і хай доводять, хто з вас бандит. Ділились по совісті, наші брати. Є куди рости, коли рубаєш хвости. Чесна праця, нескорена нація. Вас вітає українська еміграція. Свобода відкрита своїм і чужим. Тим більше в Україні міняється режим. Можна навіть пропхати закон. Є чувак в Мін'юсті з поганяловим флакон. Має знайомих серед опозиції, свій серед міліції та органів юстиції. Сидів у кріслі, не двинув коні. На якомусь фото обіймає Берлусконі. Стаєш під крило, вкладаєш бабло і робиш вигляд, що тебе тут не було. Ось компаньйони сидять за столом. Кавказька кухня в ресторані «Шалом». Повар торчок, розстріляний бачок і смак дитинства водка Горбачов. Зорі висять, наче псячі серця. Окремо зорі Бога сина, окремо Бога отця. В країні реформи, говорить флакон. Потрібно бути останнім мудаком, щоб стояти збоку. Я ось не стою. І давай накручувати долю свою. Піймають, можуть по повній паять. Тому мені половину і вам по 25. Головне – свободи ідеї засадничі. Підіймемо з колін вас, чортів Бердичів. Друзі слухали його як знавця. Щоправда, не дослухали чомусь до кінця. Спочатку накурили, потім щось наговорили і всім ресторанам їх довго мирили. Камон, мен, давай без імен. Секунду. Що ти як артистка, театру, ромен, торгуйся тут, як готель напроблять. Нас у Бердичеві так бізнес не роблять. Готують проплату, проводять транш, за пару тижнів добили ганш, знищили колекцію кріплених хвиль, чекають з батьківщини добрих новин. Минає квартал, з кредитом голяк, один нарешті долеє переляк. Ходімо до Реби, розкажемо про себе, Реби скаже все, що нам треба. Реби каже, той, хто йде, той знає, що каміння насправді тверде. Свобода мен, вона без меж, ну і з межею буває теж. Коротше, не хочете гнити в тюрмі, їдьте в Бердичів, розгулюйте самі. Друзі прилітають в новий термінал. Проходять контроль, декларують нал. Знайома з банку бронює готель, бавить як може дорогих гостей, гриби на столі, кримські кораблі. Вітає, так би мовити, на рідній землі. Ось вони вмикають готельне ТВ. А там репортери по лікті в крові. Якийсь сержант із геройським таблом застосовує лом у боротьбі зі злом. І диктор коментує мінтовські понти, намагається щось в цих кишках знайти. Показує машину з мін'юстівським босом і печального флакона з паленим баблосом. Один із друзів говорить на це. Головне – це завжди зберігати лице. Тут хоч куди далеко не ходиться, країна мен має дві біди. Мудаки, адвокати і другі неадеквати. Люди, що завжди вміють здивувати. Я, звісно, син трудового народу, але ну я нафіг, я вибираю свободу. Валимо, доки не взяли на хабар. Я винесу тьолку, ти платиш за бар. І коли флакон здає їх телефон, вони говорять стосовно усіх цих реформ. Камон, мен. Давай без імен, що ти устроїв тут оперу Кармен? Давай босяк, це походу твій косяк, без потреби після себе залишати висяк. Давай ліміта, в тебе шанс один зі ста, пересидиш на Анталії різдвяні свята. Бабки можете лишити собі, успіху вам в суспільній боротьбі. А Ребе, вислухавши їх, сказав, кожен порт і кожен вокзал, кожне шосе, що лежить між полями, так само поєднує, як і розділяє. Головне – це свобода, як моральний закон. І взагалі, як можна працювати з таким мудаком? Тож у чому питається загадка ця? Загадка виключно у волі Творця. І коли ми співаємо свої псалми, він дивиться на нас із космічної пітьми, слухає наші співи сумні, іноді підспівує, іноді ні.